Хвиля страйків, що котиться Південною Африкою, загрожує її економіці. Невдоволення працівників видобувної і транспортної сфер позначається насамперед на обсягах виробництва. Продукти видобутку, скажімо, використовує 45% внутрішніх компаній, а від роботи транспорту залежать майже усі. Експерти попереджають, така нестабільність суттєво підриває довіру інвесторів і може відчутно пригальмувати зростання Південної Африки. Ці дві індустрії становлять п'яту частину економіки Південної Африки. І, схоже, ця ситуація негативно позначиться на ВВП Південної Африки, і нам доведеться переглянути показники зростання країни в цьому році.